Замість розваг змушені вчити правила, як вижити під час обстрілу. Війна кардинально змінила дитинство українських дітей. Замість задоволення власних бажань, вони волонтерять, щоб забезпечити потреби військових. Наша історія про 8-річного Тимофія Ковалевського з Вінниці, який мріє про мирне небо і пише казки. Свої книжки хлопчик продає за донати і вже зібрав на потреби ЗСУ близько 40 тисяч гривень. Це моя книжечка. Тут в мене є казки, 5 казочок. Кожної з історій у збірці 8-річний Тимофій вигадував сам. Казка «Брат і сестра» про те, як сестричка віддано рятує свого братика. Першу свою казку хлопчик вигадав кілька років тому, коли ще навіть писати не вмів. Казки мені просто почали приходити в голову мені, і я спочатку спробувала з бабусею. Я її диктувала, написала, іноді, коли я знав, яку я думку хочу до казок додати, але не знав, як її сформулювати, щоб вона була цікавіша і правильна, то вона мені допомагала. Перша казка була «Битва черепашок зі злодіями». Захоплення хлопчика підтримала уся родина. На якомусь етапі ми так якось разом прийшли до цієї думки, що, можливо, це можна було б оформити в книжечку. Я навіть не могла очікувати, що на виході ми будемо мати, правда, таку гарну, дитячу, яскраву, таку прям якусь душевну таку збірочку. Перші примірники, каже Тимофій, він подарував батькам, а згодом вирішив продавати книжки, щоб скерувати зароблене на потреби українських воїнів. Можна казками це робити. Я вже зібрав близько 37 тисяч гривень і вже здав їх на ЗСУ. Свої книжки Тимофій продає на гуртках та ярмарках. Охочі казки купують і у школі. В один із днів він приніс книжечку і подарував її мені і директору закладу, і всім вчителям, які читають у нашому класі. І він запропонував однокласникам, вони просто вмить розкупили його книжки. Фіксованої ціни, каже Тимофій, у його книжки немає. Хтось купує за 50 гривень, а хтось і за 500. Головне, що казки допомагають нашим бійцям на фронті. Це прапор, який наші хлопці і дівчата мені підписали як подяку. І підписали навіть звідки це 70-й батальйон, 101-ша бригада. Цей прапор Тимофій нині зберігає як головну нагороду. Кожен, напевно, що на своєму місці має робити те, що може, але я думаю, що це те, що, власне, ми можемо. Хлопчик уже вигадує нові казки для чергової збірки. І щиро сподівається, що друге його авторське видання побачить світ за мирного неба. Це вам. Дякую тобі. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.